Мене звати Світлана Городецька. Я народилася в Україні, в місті Львові. Якщо сказати про себе двома словами, то я жінка, яка має два крила. Одне крило – це моя сім'я, бо я є мама багатодітної родини, в мене 6 дітей. І друге крило – це моя творчість. Ці дві мої сторони життя, вони виливаються в спільне моє проживання, тому що кожна моя річ – це є творчий процес, який я змогла його розширити завдяки своїй сім'ї. Бо моя історія досить цікава тим, що до 55 років я займалася сім'єю, працювала в інших галузях, далеких від дизайну одягу, але я завжди була дизайнером в душі, тому що я творила завжди. Скільки жила в своєму житті, це я вдягала дітей, себе, прикрашала світ навколо себе всім, чим могла. І тому це вилилося в те, що зараз я роблю, завдяки моїй сім'ї, бо вони, коли виросли, мої діти, почали мене просувати. І в цьому особливість мого бренду, бо він створився, коли мені було 55 років. Мої діти підросли, і я вже робила свої вироби вдома. І один з моїх синів, веб-дизайнер, тоді якраз навчався, створив мені мою сторінку у Фейсбуці, зробили мені фотосесію, і таким чином створився мій бренд. І я рахую, що це спільний бренд, тому що це бренд, який є плодом нашого родинного такого спільного проживання. І саме цікаве, що я завжди завдячую своїм дітям, бо першими, хто оцінив мої вироби і почав носити в світ, це були мої діти, мої доньки, мої невістки. І тому це такий проєкт дуже своєрідний в моєму розумінні, бо я дизайнер, який став дизайнером такого, як я на даному етапі, то якраз завдяки своїй сім'ї. Коли виховуєш дітей в напрямку того, що цінувати таланти один одного, бо в моїй родині це дуже важливо. У мене всі діти талановиті, в мене всі діти зв'язані з мистецтвом в різних галузях. І ми завжди дуже тішилися і раділи здобуткам один одного. І я завжди це розвивала в дітях, і це в нас в сім'ї дуже поширено. Але саме цікаве, що якраз це, що я вдавала дітям, вони виплеснули в мене. Бо вони потім мені теж побачили, що я цим займаюся, і якраз вони настільки мене підтримали, настільки і зараз підтримують, що я дуже відчуваю цю якраз підтримку. І саме цікаве, що навіть моє бачення того, те, що я роблю, мене в першу чергу спрацьовує не те, щоб мене там люди знали, я хочу, щоб мої діти мною пишались. Це для мене першочергова така внутрішня потреба, тому все, що я роблю, я дуже хочу, щоб діти пишались мною. Тому це є такий, власне, коли я про себе розповідаю, я не можу відмежувати свою творчість від своєї родини, бо це взаємозв'язані в моєму випадку речі. І коли мій син створив мені мою сторінку в Фейсбуці спочатку, і почали робити фотосесії, я почала виставляти свої роботи, в мене почалися пропозиції на покази. Це було для мене дуже несподівано і дуже приємно. А одною з умов участі в показах треба було мати назву бренду. Таким чином виникла потреба створити назву бренду і свій логотип. І тому такі речі, які потім пропонувалися, мені були ніби кроками для того, щоб я йшла в тому напрямку, ніби в розвитку. Коли вже відбувся показ, спочатку це перший показ у Львові українських дизайнерів, де я брала участь. Потім, після цього показу, мені прийшло запрошення з Чикаго на показ в Америку. Так.
Єдине, що я не поїхала, бо я не мала візи, це було тоді досить проблематично, бо треба було складно робити візу було. І я просто посилала свою колекцію, і там був показ без мене. Після показу в Чикаго мене запросили в Барселоні. Я брала участь в Барселоні на 2 показах. 2 роки підряд була учасницею показу «Вишиванка. Код нації». Вони роблять такі щорічні покази українських дизайнерів. І таким чином в мене вже виник своя така, як це сказати, діяльність поза межами країни. Це було дуже приємно, для мене це було дуже мотивуюче тим, тому що кожна колекція в мене готувала спеціально під ту подію, і це дуже розвиваючий момент для творчої людини. Бо коли ти просто робиш ті речі, які в тебе купують, це зовсім інший напрямок. А коли ти робиш речі на показ, це є зовсім інший рівень діяльності. І я вже мала свою студію у Львові, я винайняла приміщення, мала свою студію. Ця студія була мені настільки місцем моєї творчої сили, тому що це місце, де я не тільки там шила, чи в'язала, чи робила свої речі. До мене там приходили мої люди, які були дотичні до моєї професії. Ми робили там фотосесії, я робила там майстер-класи для наших жінок, проводила зустрічі. У нас такий був осередок такої жіночого такого кола, де ми могли підтримувати нашу таку діяльність в напрямку етнічного одягу. І це було дуже такий важлива річ в житті творчої людини, мати свій простір, де ти можеш цим займатися. Моя історія переїзду досить своєрідна тим, що коли сталася ця подія страшна, в мене спрацювало в першу чергу материнський інстинкт, тому що мій молодший син, який на той час мав 15 років, якраз поступив в Польщу і якраз там почав навчання з вересня, а війна в лютому. І в мене зразу опанував такий страх, що він там лишиться сам, що кордони закриють, нас закриють, дитина буде сама, безпорадна, я не зможу до нього поїхати. І от саме цей інстинкт спрацював на те, що коли моя подруга, близька мені людина, вона мені запропонувала, каже, я їду в Словенію, їдемо зі мною. І в мене оцей страх, що дитина там лишиться без будь-якої підтримки. І я тому сіла в машину ще з донькою своєю молодшою, і ми виїхали. Звичайно, ми їхали, як і всі, на кілька місяців, ніхто не планував, що, нічого взагалі не планувалося, але в мене був такий саме відчуття, що заберу дитину або там буду. Я навіть не знаю, що я думала, я не можу сказати, що я думала в той час, але мною якраз той материнський інстинкт спрацював. І тому ми виїхали таким чином. І поїхали в Словенію, бо саме подруга там мала роботу, її туди кликали, і ми просто так попали, що я в Словенію. А потім вже його забрала сина з Польщі в Словенію. І таким чином я опинилась тут. Тому, коли я вже виїжджала, звичайно, я вже переїхавши в Словенію, дуже мені бракувало мати свій творчий простір, але про то взагалі не йшла мова, тут взагалі йшлося зовсім про різні речі. І, чесно кажучи, навіть думки не мала, що я буду тут щось продовжувати, тому що я поїхала з таких своїх причин сімейних. Але коли я вже опинилась в тих обставинах, які склалися, і життя продовжується, і, звичайно ж, оскільки творчість – це моя частина моєї сутності, я не можу не робити нічого. А я перше, що готувала з собою, коли виїжджала, якісь мінімальні речі, і кинула клубок з нитками і гачок. Це все, що таке, що було під руками в той момент.
І я, звичайно, взяла цей гачок і почала робити детальки до своїх сорочок майбутніх. Я робила це абсолютно не маючи на меті, що я буду відроджувати свою діяльність. Це була арт-терапія. Це був мій спосіб розпруження, мій спосіб прийняття тої реальності, в якій я опинилась. А ще так сталося, що якраз коли ми приїхали, це було на початку, тоді ще не було ні допомоги, ніяких таких соціальних речей. Ми їхали просто з своїх причин, абсолютно не очікуючи на якісь там, не знаю, якісь можливості. І ця моя подруга, в неї там були ще з тих часів, як вона раніше працювала, знайомі в Словенії. І вона розповідала, що я приїхала з своєю знайомою, яка є дизайнером. І таким чином почалася така розмова про мене, і люди почали приносити мені нитки, тканинки, які, бо знають, що я цим, що мені це важливо. І от таким чином почали мені, перші мої роботи були от, власне, з тих речей, які мені давали люди, якісь такі. Так само ще вона теж мені прийшла жіночка і каже, що вам потрібно? Я кажу, у мене машинка швейна. Я сказала просто, не сподіваючись там, що це, вона привозить мені машинку. І так з'явилась перша моя машинка тут в Словенії. Потім я вже собі докупила. І отак відродилося моє творче життя. І потім, звичайно, я вже почала це далі робити свою діяльність, продовжувати. Тут зіграло ще велику роль те, що я, ще будучи у Львові, весь час думала, чи мені потрібні працівники, які будуть мені допомагати. Бо є бренди, які практично мають, дизайнер тільки готує ескізи, ілюстрації і готують, всі шиють. А я завжди робила все сама. І завжди про це думала. Думаю, треба когось найняти, щоб мати якісь працівники, і так буде легше. Але я боялася, що я втрачу себе, тому що для мене кожна сорочка – це як картина. Це моє проявлення. І коли там вже будуть якісь процеси, які не дотичні до моїх рук, я вже не відчуваю ту енергетику, в яку я передаю ту сорочку. І це мене завжди зупиняло. І коли я опинилась в Словенії, якраз це зіграло стало плюсом, тому що я не потребувала ні працівників, ні оренду приміщення, бо моя творчість всюди, де я. Де є мої руки, де є гачок, де є нитки і матеріали. Тому тут якраз стало це мені якраз на руку, що я абсолютно не потребувала зовнішніх ніяких потреб. І тому я відродилася наново, як Фенікс. І в мене почались колекції. Тут вже мене запрошували, я вже зі Словенії їздила в Афіни, мене запрошували, я була в них з показом, була в Валенсії на великому показі міжнародному. Так само зараз в Америку посилала, в мене в Нью-Йорку було теж колекції, 2 колекції без мене їздили, бо я теж ще туди не літала. Коли я беру участь в цих показах, моєю головною ціллю є те, що я хочу показати красу нашого етнічного одягу. І мої колекції складаються з 2 частин. У мене є напрямок в моїй діяльності, коли я використовую старовинні вишивки, я їх реставрую і вв'язую в одяг. І таким чином даю нове життя. Ця вишивка має 80 років. Вона була вже в дуже такому стані, не дуже доброму, але завдяки гачком я це все реставрувала. Таким чином я даю нове життя таким речам. А другий напрямок моєї діяльності – це в'язані деталі гачком, які я вплітаю в тканину, і таким чином вони в мене роблять це як авторська сорочка, тільки вже з в'язаними елементами. І коли я вожу колекції на покази, то в мене якраз 2 частини. Одна частина з використанням вишивки різних регіонів, в мене є різні вишивки з різних регіонів.
і в'язані речі. Я ще так само роблю не тільки сорочки, але я роблю і сукні, і пальта в мене є, і багато іншого одягу, який якраз має той автентичний такий напрямок. Україна має надзвичайно багато спадщини у нас вишивки. Кожен регіон має свої особливості, свої вишивки. І це дуже цінно. І саме цінне, навіть от на Галичині дуже багато є збережених, бо ми шанували, так сталися обставини, що в нас так не було, знищувалася наша автентичність і зберігалося. А є регіони, де, коли прийшов Союз, оці всі комуністи, це все знищувалось так, що це, там казали, навіть рушниками там ноги солдати витирали. Це жахливо. І тому там дуже мало що збереглося. І тому треба зберігати, особливо ті регіони, а ще зараз, де окупація, це взагалі це біль, тому що там пропало все Каховська, це взагалі це просто знищені взагалі міста, які пішли під воду. І тому ті цінності тих регіонів, це взагалі кожну ту річ треба берегти і її давати нове життя, і це дуже цінно. І тому колекціонери тепер, які збирають строї автентичні, то дуже велика цінність саме з тих регіонів, де не збережено, на жаль. Тому це потрібно рятувати, і це дуже важливо. Коли я беру участь в показах, я потім дуже приємно, коли підходять до мене, навіть в мене в Валенції підходили навіть самі дизайнери до мене і казали, дуже їм подобались мої колекції, і мені було це надзвичайно приємно, бо це така фахова оцінка. І теж підходили люди, дуже приємно. Іспанія дуже була прихильна і дуже готова на такий одяг. Я розумію, що їм це близько, бо вони теж люблять яскравість в одязі. Бо я кожну колекцію роблю яскравою, тому що я рахую, колекція, взагалі показ це є, має бути шоу, так само, воно не повинно бути просто як мас-маркет, прийшли, одяг, прийшли, гарні дівчата в гарному одязі. Він має чимось зачепити, він має бути якимось з такою. Тому мої колекції завжди яскраві і завжди такі привертають увагу. Я розумію, що Європа не завжди готова до такої яскравості. От я знаю, я живу в Словенії зараз, і я розумію, що тут ментальність інша. Люди не знаю, не так, як ми в Україні приділяють увагу власне одягу і яскравості. Але їм це подобається, це точно. Це я знаю їхню оцінку. Чи вони будуть носити це вже інша справа. Це вже індивідуально. Я не ставлю такої цілі. Моя ціль – показати, як це гарно. А вже ціль, кожна людина собі вибирає одяг для себе, як йому внутрішня потреба. Я знаю, що ми, українці, ми любимо бути все-таки, щоб одяг нас прикрашав, і ми були яскраві, і це важливо, кольористика важлива. Але те, що їм подобається, це однозначно, це дуже для них, і вони подивовані. От я була на таких показах, де були дизайнери з інших країн, і от є різниця між нашим показом, бо в нас це така наша національна така риса проходить через наші, не тільки моя колекція, інших українських наших дизайнерів, з якими брали участь, теж так мають таку тенденцію. Тому це дуже-дуже подивляє, це приємно. Стосовно Словенії, в мене відчуття, що я попала в якісь такі дуже турботливі руки. Я не знаю, є різні погляди. Я відчувала весь час таку непомітну опіку. Словенці мало емоційні. Вони не будуть обнімати тебе чи там показувати свою прихильність. Але їх прихильність проявляється в якихось таких дрібничках. Я дуже пам'ятаю перші, як ми приїхали тижні, і ми так мало що взяли з собою, бо це все було так швидко, спонтанно. І приходили жіночки, приносили і білизну, і всякі речі, такі, я кажу, аж плакати хотілося, бо вони з такої, так ніби для себе, те, що потрібно людині, коли ти попав в таку скруту.
І я не знаю, мені такі дрібні речі, вони мені багато що говорять про цілу націю, тому що це не обов'язково треба там кричати на кожну крок, що ми допомагаємо. Вони допомагали тим самим необхідним, і то тихенько прийдуть, поставлять, подякують. Ну, я не знаю, я була дуже зворушена, і мене оця така турбота, якось весь час перебування в Словенії я відчуваю. Я кажу, воно не виявляється так, як ми можемо там якось емоційно проявляти. А от, власне, ту таку, весь час. Я тому дуже вдячна Словенії. Якась така підтримка була, навіть така ментальна, внутрішня, така глибока. Це такі, от рахуйте, країна малюсенька, що, 2 мільйони населення, але вони одні з перших дали допомогу нам тоді в Україну. Це багато про що говорить, що це справді це країна ж не потужна, якась така велика, але вони одні з перших. І ми ще навіть на початку, то ми ходили, навіть просили там нас коробки підписувати на українською, ми працювали там з допомогою для України, посилали і допомагали на складах. І вони упакували, і причому ті коробки там були продумано все, навіть до зубної нитки, до зубної пасти. Такі, я не знаю, це так зворушливо, що дбали, це дуже. Це моя внутрішня половинка моєї єства, оця творча складова. Це дало поштовх мені тут адаптуватися і реалізувати себе в нових умовах, тому що через те, що я могла робити руками, що я могла відволіктися, це те, що мене рятувало і те, що надавало мені сили тут укріпнути в новому середовищі. Тому відчуття того, що тебе вирвали з корінням, запхали в якусь землю, і ти не можеш ні прорости, а ще коли ти вже не пагінець, і твоє коріння потребує якихось соків, в якому середовищі ти жила, то це дуже складно, це непросто. Але от, власне, те, що я могла творити, я себе таким способом мобілізувала, і це надавало мені велику силу. Тому я не знаю, як не творча людина себе може. Звичайно, вона знаходить якісь інші важелі свої відбудови своєї психічного стану, психологічного. Але для творчої людини це є просто необхідність. І тому, причому робила я, абсолютно кажучи, не ставила ніякі цілі. Я просто це робила, я тупо робила. Це був спосіб такий, який я знаходила на даний момент. Але я теж для себе, взагалі це все така школа, це такі великі зміни відбуваються в людині, коли ти перебуваєш в таких умовах, яких ти не очікував, яких ти здавалось би, ніколи не планував, безперечно. І ти опиняєшся, і ти починаєш собі відкривати зовсім інші речі. Я тут взагалі в Словенії, я для себе навчилася жити з собою вперше в житті. Це для мене було дуже новий досвід, тому що я все своє життя, я служила сім'ї, в мене багато дітей, в мене весь час рух, а тут я опинилася сама, я маю багато вільного часу, я в середовищі, в якому я не розумію нічого, в мене все тиша, бо коли ти в середовищі своєї, де ти можеш, ти весь час чуєш, що люди говорять, а тут ти не чуєш, бо ти просто не розумієш. І я вчилася бути з собою, я вчилася бути з Богом, я навчилася, мені подобається бути з собою вперше в житті. Це для мене дуже великі виклики. Але мені цей етап життя дуже багато що дав, і воно мені дає далі, тому що я не боюсь самотності, мені тепер дуже комфортно. Я розумію, що я не сама ніде. А ще коли я можу руками щось робити, я взагалі надзвичайно щаслива людина. Мені тепер нічого не страшно, я можу бути в іншому, в будь-яких умовах, бо я знаю, як вижити, як я себе знаходжу, гармонію з собою, з Богом, своєю творчістю, яка в мені. Тому для мене це дуже великий етап життя, в якому я
в якійсь мірі вдячна, хоча не можна дякувати за такі причини того, що так сталося. Але надзвичайно зараз великі зміни зі мною сталися. Я на майбутнє себе бачу, по-перше, в Україні, але все ж таки я би дуже хотіла продовжити цю діяльність на Європу, тому що я вважаю це теж якоюсь однією з своїх місій, ніби як я вже так опинилася тут. Я вважаю все ж таки продовжувати цю місійну, в мене місійна така напрямок далі. Робити такі покази, робити презентації, знайомити з українською нашим одягом. Тому я хочу далі так це продовжувати. Планувати це зараз дуже нереально просто. Не можу сказати, де я буду через рік. Поки що буду тут, але далі буде, не знаю, які далі будуть умови для дальшого мого. Але діяльність точно буде продовжувати в цьому напрямку.